안녕하세요. 저는 오랫동안 영상을 올리지 않았습니다. 사실은 제가 그냥 바빴고 유튜브에 힘을 좀 잃었습니다. 이 기간 동안 많은 것들은 변했지만 가장 중요한 것은 우리 조국이 전쟁 중입니다. 우크라이나가 러시아와 전쟁 중입니다. 우크라이나 사람들은 역사의 어떤 순간에도 자유를 포기한 적이 없었고 우리 정체선을 지켜왔습니다. 하지만 2월 24일부터 우리는 우크라이나의 영토, 자유, 평화, 사람들을 위해서만 싸운 것이 아니라 전 세계의 평화를 위해 싸우고 있습니다. 우크라이나는 지금 전 세계를 합병하는 러시아와 벨라루스 등 러시아의 위성국들과 맞서 싸우고 있습니다. 키우, 하르키우, 헤르손, 마리우폴, 체르니히우, 왁테르카 등 우크라이나 크고 작은 도시들을 러시아의 침공으로부터 인류를 지키기 위한 방패의 역할을 하고 있습니다. 우크라이나는 여러분이 많은 관심과 지지를 아주 절실하게 필요합니다. 전 세계의 평화, 자유, 민주주의를 지키고 우리들의 미래인 아이들을 위해 함께 해야 합니다. 나는 혼자 힘으로 해빠져 달라진 것이 있겠나? 나 혼자만이 힘으로 전쟁을 어떻게 멈출 수 있을까? 이런 생각은 하지 마십시오. 여러분이 친구, 친척, 아는 사람들에게 무도한 러시아의 침략에 대해 알려주십시오. 러시아의 거친 전쟁을 막아주십시오. 우크라이나에서 일어나는 전쟁 범죄에 대해 목소리를 높여주십시오. 러시아는 우크라이나를 그 나쁜 정부로부터 보호한다라는 말도 안 되는 면목으로 우크라이나의 병원, 아파트, 유치원, 학교를 폭격하고 있습니다. 우리는 진실을 알려야 합니다. 지금은 러시아는 테러리스트 국가입니다. 그들은 무역으로 벌어들인 돈으로 우크라이나 도시를 파괴하고 남녀노소 가리지 않고 무자비하게 우크라이나 시민들을 학살하고 있습니다. 러시아 제품을 보이콧해 주십시오. 테러 국가인 러시아 스포츠, 문화 등 행사들을 보이콧해 주시기 바랍니다. 우리는 승리할 것을 확신합니다. 우크라이나와 함께 테러국 러시아에 맞서 주십시오. 자유와 진실을 반드시 복전을 이길 것입니다. 감사합니다. Теперь я хочу звернутися до моїх дорогих співвітчизників. Я дякую усім, хто зараз захищає нашу свободу. Збройним силам України, теробороні, лікарям, журналістам, Державній службі України з надзвичайних ситуацій, волонтерам та усім українцям. Дякую за те, що ви твердо стоїте на нашій землі та захищаєте нашу неньку Україну. Ми, українці усього світу, разом з вами. Ми боремося усіма можливими способами. Фінансово. Проводимо інформаційну війну. Та поширюємо нашу культуру та історію. Боремося для єдиної цілі, для єдиної мети усіх українців – перемоги. Нам
Вже дуже хочеться повернутися нарешті додому та разом з вами відбудовувати нашу країну, нашу вільну та незалежну країну. Бо разом ми сила і у єдності сила. Тримаємося! Також я хочу подякувати усім, хто цікавився, як я та моя родина. Наразі усі у безпеці, тому я сподіваюся, що ви та ваша родина також у безпеці зараз. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Героям слава! Всім привіт! Я вже так давно не знімала відео, що зараз це відео знімаю з п'ятого разу. І не знаю, чому так, але щось воно не знімається. Але, тим не менше, зараз я у Сеулі, я приїхала з Теджону на мітинг для підтримки України. Ми тут з українцями в Кореї зорганізувалися в групу, тобто ми як, просто зорганізувалися. І проводимо мітинги кожного тижня на вихідних. Також, до речі, корейці проводять мітинги на підтримку України, але їхні мітинги зазвичай проводяться у будні дні. Тому, так як я живу в Теджоні, я, на жаль, не можу приїжджати на побудні днях, але на вихідні, ось якраз ми організовуємося, я приїжджаю. Чому тільки на вихідних? Бо задля проведення, для того, щоб проводити мітинги в Кореї, тут потрібно дуже багато дозволів. Ну, це не так легко, тобто навіть якщо ми хочемо тут організувати якусь палатку, там щось, не знаю, збирати якісь навіть гроші, фінансову допомогу на мітинги, це все треба дозвіл. Зараз у нас є дозвіл на мітинги біля посольства Росії на вихідні дні до 299 людей. Вам, мабуть, цікаво, чому я не знімала відео так досить довго. Чесно кажучи, головна причина цьому це те, що не було часу, тобто брак часу, але найголовніша причина це тому, що, чесно кажучи, я трохи перегоріла Ютубом і, не знаю, якось загубила інтерес до цієї справи, до ютуберства, до знімання відео, тому не знаю, чи я буду продовжувати знімати відео після цього відео, яке я сподіваюся таке виставлю та зроблю. Бо, чесно кажучи, вже просто показувати своє буденне життя якось не зовсім хочеться, а який би контент мені був цікавий, та який би я могла виставляти на YouTube, щоб і людям було цікаво, я також не знаю. Тому буду думати, можливо, щось придумаю та буду знімати знову відео, а якщо ні, то не знаю. Але подивимося, як воно буде. Тому зараз я вже йду на наше місце збору і покажу трохи, як в нас проходять мітинги. Так. Ми тут однією, так би мовити, групкою організаторів трохи раніше збираємося. Збираємо прапори, розбираємо плакати і ждемо, поки всі інші люди підтягнуться. Перевіряємо документи, щоб не було ніяких тут расистів і тому подібне. Ось. Вже тут навіть розбирають прапори. Символіку ми тут, поки що збираємо. Дівчинки, так? Так, поки що, давайте. Маски в нас ось такі. Це нам передали корейці. Ось приносять прапорці, пісні. Всі збираються. Брати всі бажаючі будуть. Так, красота. Ще нам передали. Дякую. Можна теж, так? Тут вже збираються журналісти. Навіть приходять раніше, ніж інші українці. Ось, беруть вон там інтерв'ю, можливо, видно, можливо, ні. А он, дивіться, також ще прийшли корейці і роздають нам маски. Зараз в мене така є ще з минулого мітингу. Ось така. Це мені з минулого мітингу ще дали. Я зараз вони ще трохи змістились на цей напис сюди. Написано «I stand with Ukraine». Тобто я стою з Україною, я разом з Україною, я підтримую Україну. І
безкоштовно роздають, щоб ми ходились так по вулиці. Тому так, приємно, приємно, що корейці приєднуються, вони дуже ініціативні. То так, підтримка є, особливо від звичайного населення Кореї. Підтримка дуже-дуже і дуже велика. Там щось обговорюють героям. Слава, слава Україні, хто що є, що, коли ще відповідати, корейці обговорюють. Ось у нас вже приходять також приєднуються білоруси під прапором БЧБ. Росіян ми не приймаємо на свій мітинг, а білорусів під егідою прапора БЧБ ми домовилися запрошувати наш мітинг, приймати. Тобто, якщо в них є друзі з України, то ми не проти. Але навіть ліберальних поглядів росіян ми не приймаємо. Бо яке братання, коли в нас йде війна. А так як багато білорусів під прапором БЧБ воюють на стороні України, то ми вирішили їх запрошувати. А тут ми з дівчатами організувалися, робимо відео. Була така нарізочка різних українців Кореї, які висловлюють подяку, тобто як захисникам, лікарям, волонтерам, всім-всім. І ось. І потім це відео буде на Фейсбуці, так точно, посольство України в Кореї. Низький уклін усім захисникам нашої неньки України, кожному, хто стоїть на захисті нашої батьківщини, на усіх фронтах. А також я хочу особливо подякувати інформаційним військам, нашим кібервійськам та журналістам, які 24/7 стоять на захисті нашої батьківщини на інформаційному фронті та роблять усе можливе задля поширення правдивої інформації та знищення ворога на цьому полі. Ось тут наші дівчата перевіряють документи. Ось і роздають наші кричалки. Так, так. Плакати і знаходяться в тій стороні. Ось це те, що ми кричимо. У нас буде хода. І навіть транскрипції, щоб якщо в нас корейці або іноземні друзі приходять, щоб вони могли за нами повторювати, а це корейською. Тут у нас такий, можна сказати, маленький острівець для журналістів. А ми ось тут стоїмо, зараз покажу. Зазвичай у нас більше людей збирається вже після ходи, бо дуже багато людей приєднається саме під час ходи, коли ми йдемо, тобто вулицями Сеула, тут так по колу. І вже як ми повертаємося, вже, ну я скажу так, вдвічі більше людей, так точно. Зараз на початку тільки ще сходяться, запізнюються, але навіть вже четвертий мітинг, а люди все одно приходять. Тобто працюємо, надаємо розголосу, щоб не забували. Бо, звісно, з часом вже в корейських новинах не так багато показують про Україну, бо вже майже місяць пройшов. Але, наприклад, вчора була велика програма про Україну і досить таки гарна програма. Було дуже багато відео саме з телеграм-каналів. Також брали інтерв'ю у людей з України, які знаходяться в Кореї, а також по відеозв'язку з людей, які саме живуть зараз в Україні. Тому ми намагаємося надавати розголосу, щоб ця ситуація не затухала, бо Корея досить таки далеко, як ментально, так і територіально. Тому так, зв'язуємося з журналістами, пишемо журналіста, робимо відео, пости, тобто проводимо інформативну роботу по всіх фронтах, культурних, історичних. Тобто не тільки ми говоримо про війну і про ситуацію війни, а й також розповідаємо про історію та про нашу культуру. Бо, ну, чесно кажучи, не всі корейці знають. Прогресивні також знають багато і про історію, про українців. Але ось, наприклад, в мене є сусід, йому десь 60-70 років, і ще вчора він, мабуть, не знав різниці між Узбекистаном та Україною, тому так. Працюємо. Душу тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми братя.
вічна пам'ять загиблим героям, вічна слава. Українські воїни зараз не тільки спасають життя людей та боронять країну. Вони утворюють сучасний епос країни, вписують Україну в підручники історії, як зразок самовідданої боротьби за демократичні ідеали. Ідеали, які завдяки захисникам України відроджуються у Європі та усьому цивілізованому світі. Тут у Кореї знають не з чуток, що таке патріотизм та відданість ідеалам свободи і демократії. І на які жертви варто йти заради них. А для тих, хто загинув у боротьбі, я впевнений, уготовлений особливе місце на небесах та в наших серцях. Я щасливий, що мені довелося жити з вами в один час. Слава Збройним силам України! Слава нації! Україна! Я в Україні 4년 거주했습니다. 그리고 저에게 있어서 제2의 고향이나 다름없는 우크라이나에서 현재 전쟁이 일어나고 있습니다. Я проживав в Україні протягом 4 років. Та це була моя друга домівка. А зараз там іде війна. 착하고 순수한 우크라이나 친구들과 학생들을 만나며 즐겁고 행복했던 기억밖에 없는데 러시아의 침공 이후 우크라이나 친구들의 슬픈 모습만 매일매일 SNS를 통하여 보고 있습니다. У мене залишиться тільки щасливі спогади з українськими друзями, але наступу Росії на території України я бачу ще сумні обличчя моїх друзів в соціальних мережах. 그저 끔찍한 상황을 바라만 보고 있는 저도 힘든데 지금 이 상황을 직접 피부로 겪고 있는 우크라이나 친구들과 우크라이나 사람들은 얼마나 고통스럽고 힘들지 감히 상상조차 할 수 없습니다. Мені важко просто дивитися на цю жахливу ситуацію, і я навіть не можу уявити, як боляче моїм друзям і українцям, які проходять через це. 한국에 온 지 2주 정도 다 돼가지만 매일 마음이 무겁습니다. 우크라이나 친구를 두고 도망쳐 나온 느낌이 들어 정말 가슴이 아픕니다. Затерпів, як я приїхав до Кореї, минуло близько 2 тижнів, але в мене щодня болить в серці. Україна 국민들이 현재 가장 원하는 것은 자유와 평화일 것입니다. 그것들을 현재 한국에서 누리고 있어서 우크라이나 사람들에게 미안한 감정이 많이 듭니다. Теж українці зараз найбільше і відчайдушно бажають це свободи та миру. Зараз я маю змогу насолоджуватися свободою і миром у Кореї. Тож мені дуже шкода народу України та моїх побратимів. 현재 우크라이나 사태는 세계 평화를 뒤흔들어 놓은 끔찍한 일이지만 한국에서는 생각보다 많은 주목을 받지 못하는 것 같습니다. 더 많은 사람들의 관심과 지지가 필요합니다. 코리아는 모제 리샤티사 오스트롬 пасивним спостерігачем. Україна потребує нашої підтримки. 저는 비록 한국에 있지만 제 마음은 아직 우크라이나에 머물고 있습니다. Фізично я тут, проте моє серце шумить як тріт, пекучи за Україну і народ. 제가 알고 있는 우크라이나 사람들은 강단 있고 절대 무너지지 않을 사람들입니다. Українці, з якими мене звела доля, це мужні, сміливі і сильні духом люди. Справжні воїни, які не виступлять. Україна는 반드시 이길 것이며, 머지않아 우크라이나 사람들에게 자유와 행복이 찾아올 것입니다. Україна обов'язково переможе. Це буде перемога сил. Добра, свободи, честі. 전쟁이 끝날 때까지 지금처럼 꾸준히 우크라이나를 응원해주시고 기도해주세요. 감사합니다. Будь ласка, продовжуйте підтримувати Україну, молитися за неї, бути поруч до перемоги. Дякую, слава Україні!
한국어로 우크라이나 국가를 한번 재창해 보도록 하겠습니다. 우크라이나 영광과 자유 무너지지 않으리라. 운명은 그대들에게 미소 짓고 있도다. 우리의 적들은 아침 태양에 이슬처럼 사라져, 그리고 우리는 형제의 땅에서 자유롭게 살리라. 희생하리 몸과 영혼을 우리의 자유를 위하여 보여주리. 우린 코사크의 순수 혈통임을. 감사합니다. 슬라바 우크라이니! Слава нації! Україна! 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 Russia is war criminal! Russia is war criminal! Stop business with Russia! Stop business with Russia! Stop business with Russia! Stop business with Russia! Stand with Ukraine! Stand with Ukraine! Stand with Ukraine! Stand with Ukraine! Close the sky above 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 Ukraine! 민간인 살상 중단하라! 민간인 살상 중단하라! 민간인 살상 중단하라! 민간인 살상 중단하라! 러시아의 공격을 멈춰라! 러시아의 공격을 멈춰라! 우리는 평화를 원한다! 우리는 평화를 원한다! 경제 제재를 강화하라! 경제 제재를 강화하라! 부진의 선전을 믿지 마라! 부진의 선전을 믿지 마라! 대한민국 감사합니다! 대한민국 감사합니다! 대한민국 감사합니다! 대한민국 감사합니다! 우크라이나 국민 파이팅! 우크라이나 국민 파이팅! 이슬레 на ходу. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Україна! Слава Україні! Україна! Слава Україні! Слава Україні! 경제 제재를 강화하라! 감사합니다.
Thank you.